На сьогодні товщина криги на криворізьких ставках безпечна, адже сягає 15 сантиметрів, констатують рятувальники. У той же час вони застерігають криворіжців від виходу на лід річок. У Саксагані та Вінгульці течії розмивають кригу, і її товщина коливається від 15 до 5 сантиметрів. Фахівці наголошують, під час зимової рибалки правила безпеки обов'язкові до виконання. Продвигаясь по льду, перевіряти толщину льда і його крепость ударами пічні, а також мати при собі необхідні спасательні средства, які дозволять спасти в случае попадання в біду себе или же своїх колег. Уже в цьому році нестійка крига коштувала життя людині. Один чоловік погиб, це рибак, який утонув на водойомі в районі супермаркета метро. І два чоловіка були спасені в течі цього зимнього періоду. Наразі у рятувальників щорічна зимова підготовка до водохреща. Водолази обслідують дно цих купелей, де буде проходити водохрещення. І, згідно графіку, який утверджений на рівні комісії по чрезвичайним ситуаціям і техногенної безпеки, такі процедури будуть проведені. На цих об'єктах будуть дежурити наші сезонні пости, організовані, в числі яких будуть ходити спасателі, представники служби чрезвичайних ситуацій міста, а також медичні працівники. Уже затверджені місця проведення обрядів на водохреще. У Тернівському районі це водоймище по вулиці Маршака. Там рятувальники чергуватимуть з 9 до 13 години. Покровський район – ставок номер 3 з 10 до 12. Центрально-міський район – пляж у парку Мершавцева. Там буде ранній обряд з 6 години до 14. І в Інгулецькому районі на ставок житломасиву Південного комбінату всі бажаючі зможуть прийти з 8 ранку до 13. Олександр Хрищенко, Микита Бабенко. Цей день.